Они там просто борются до последнего, но лупят по ногам. У нас такое, не достает Амахи. Ну, в следующий раз сам, да? Да. А там играют... Ой-ой-ой, хорош. Это не бросил, да? На второй тайм. Надо зайти в окно. Вот где. Мини-футбол не хочете цього руху? Ні. Наверное, не захочет спонсировать. Бить не захочет по 15 рублей давать, там все хуя воды его нет. И там всем придется, знаешь. Ведь слой не придется. Надо деду еще кредит взял. Давай, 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 накрывай ты там. Ну, дед молодец, знаешь. Но не каждый же дед будет тебе помогать в какой-то футбольной команде. Якби, я уверен, если бы мы где-то занимали какие-то высшие места, хотя бы в восьмерке, мы бы смогли где-то арендовать какие-то локомотивы уже. Ну, то рок уж на ракетчики. Они не дают. Ракетчик не дают, десантник не дают. Там якісь воєнне положення, ніколи цього року. Блять, попадемо в армію за другі команди. Це його, звісно, це штрафні, звісно.
Сколько смотрю, он стики уже забывался, штрафник. Это же рублевку месяц тогда. Тоже 3-4 он точно со штрафник положил. И тоже десь хер знает, положил его. Попадал. Водя! Я заметил, когда он тренировался, у него хороший дуже удар, когда мяч стоит на месте, все четко. Но когда он летит, то он что-то не может на него нормально попасть. Мяч постоянно зарезается. Верно. Это хорошо. Так что были, значит, живы. Робить якось таке легенько на уголочі. Вот кинув би собі в ноги. Або ні, сопернику в голову. Теть не жив, він ступав. А та й побіг забивати голову. Сергій, видай мене! Що, засчитали б? И все ли у него там еще йозы перекрылся? На Кандриану, помните? Хотели, в Голзе был. Не помните? Я сейчас скажу. В том году было, ну позатом уже получается. Там, там значит, Лига Чемпионов, я не помню, с кем они играли. По-моему, с датчанами этими, как там, Норшелланд, чи кто там. Ага, да, да. И, значит, кто-то там Шахтера упал. А, не было типа фейрплей. Да, и фейрплей, короче, да, поставил нет, мяча, выпанул Адриана, ага. Побил, короче. Все, да. Такий, опа, о, мячик. Славный гол. Вони не побігли, тому що вони думали, ей, типу, фейрплей, короче. Не, маю Шахтер після того пропустив. Там получилась еще такая дурацкая ситуация, что Шахтер должен был дать ну, гол забитый сразу же. И типа штрих идет там что-то с мячом, обходы одного, другого, третьего. И что-то якому защитнику уже заколебало, ногу вставили, выбили мяч и все. Нема. Все, нема. Те такие, бля, нас два раза лоханули уже. А на бачу в бразильському чемпіонаті. Виходить, типу, так говорить. Закати в ворота, проче все арбітр зайшов. А, я бачу, да. А ще я дивився серію пенальті, типу, воротник витяг, ну поняв, і знаєш такий. Наче крутитися. Крутиться воротник, да? Воротник такий. Типа, що красавий, і ти закачується м'яч. Воротник все так показує, як. Да, да, красавчик. Спозорився так скрізь.
могла залетіти. Маршиш. Та ж так. Холодно. 35 минут. Зіграли? Ще грати. Ще грати? 35 минут. Ваня, ти Вань! Поджимай, поджимай! Поджимай! Телевізору буде більше, правда? Не буде воно більше. До того? Маленьким не? Ні, воно нормальне, то вибираєш якість, воно може на телевізорі нормально грати. Тут більше залежить від штатів. У мене штатів плавний, то воно трохи дергається. Якщо хороший штатів купити, то буде така плавна, як на телевізорі картинка. Що такі, на, є наті штатів на таких жидких. Таким, ну, жидка там якась така фігня. Ну, чи, і воно ніби аж плаває. Не автоматичне теж. А воно взагалі китайське гавно. Руки в кишені, вона як м'яч, от, і так йде воно. Чи такої нема? Такого нема. Давай. Thank you.
Максим, не виключатися, ви дивитеся. Максим, чего ты бежишь навстречу ему? Что ты делаешь? Нет, не открывайся, он взял, забрал мяч. Ярик, Ярик, а тебе там сужай, сужай, страхуй. Подъездный, ты сейчас помешал атаке. Вперед откройся, ты дорогу ему перекрываешь. Бежишь навстречу. Понял? Так мы заключаем. Я даже в раздевалке везде получил. Бедога! Божик, выпрыгни, выиграй мяч голову! Ваня, сядь, Ваня, Ваня! Да, бровка, бровка. Хорошо, да, да. Выйдешь вместо Божика, для горы правого защитника, ты левого правого. Хорошо, так же. Был там тоже 18 рук, он нас так заставлял бегать. Да? Скажи, не бегает там поле. Метеорит или все. Меньше бегали, ніж грали. А тренировки то вообще мяча не бачили бывало. Тупо бігаємо, як придурки. Туда-сюда. Тупо фізуха. Та, ні, бувало не то, що тренировки без мяча, бувало тижні без мяча. Тупо два тижні тупо бігаємо, якась херня. Там вийдемо, знаєш, ну минут 30-20 пограємо футбол. Чисто дирчик в самому кінці, коли вже ніякий, вже того футболу не ходить. Вот. А то все время бігаєш, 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 бігаєш. Ложком вступить. Григорукус! Це лівий хаб. Лівий хаб тут.
Полузащитник есть? Ты, да? Не помню. Крава, Григорук, правого защитника играй! Дима, иди на левый фланг. Или да, там, Крава на левый фланг. Наверное, коли будем играть на 9-й школе, я не могу снимать, снести дождь, так все. Давай это, разминайся, выйди. Где, блядь, сука? Там важко знімати, там ти знімаєш, включається знизу, і дуже важко ловити кадр, тому що м'яч такий різко переміщається, ти такий з цим шерстом можеш такий вам показати. Я його сюди вже не треба. Дуже варіант зробити площадку на 9. Я не можу, знаєш, новий штатів купити, бо зараз штатів подорожчали. Зараз нормальний штатив купити мінімум там 600 чи 700 гривень. Я не можу ніяк не собирати, тому що тут туди треба гроші, то сюди треба гроші. У мене навіть 400-500 не доходить, навіть не можу собирати. Артем, касальним туди! Вийшли швидко! Субсидію дурацьку ходив, вибивав, робив, коротше. Зробив, вроді, але, ну, коротше, виходить, я її робив, а 2 місяці мала як вона бути, знаєш, і вони потеряли. Мала бути з лютого вважатися, а тепер вважається з березня. Чи навіть не з березня, а з лютого. А там теж насчитали такі деньги, що я взяв, короче, у мене набігло боргів десь під 2000 гривень уже. Так, давай, міняй. За 3 місяці у мене, короче, набігло боргів 2000 при счете, при той умове, що я ще заплатив десь почти 1000. Тобто 1000 гривень я плачу в місяць, короче, за квартплату. Що це бред? Які ще суми, де вони беруть? У мене тітя живе у Львові, в комнатній квартирі, огромній, опалює газом. І по субсидії, по все то, вона платить щось 200 чимось гривень за все. А я маю там почти чуть не 1000 за те, що в мене половина навіть того нема, що в неї там, коротше. Сережа, що ти зуза, Сережа? Я. Замена. Бейкова! І ще субсидія казала, що її перекривають чи 600, чи 700 гривень. Тобто так би вона мала би платити теж 800-900. Зараз не зробив субсидію, а по пандос такий, коротше, що пипець. По деньгам. Десь виходить, що платиш 4 рази більше. Боже. Дивися, Ваня! Це там, там і пашать.
Класс, и то почему? Так ярче стало. Вовка, який в тебе номер на хребті? Ну, на футбол. А, 30. 30? Баста! Там такий воротник був насуватий. Десь такий п'яв, як у шумі. Вчора так і мене він. Почали говорити за я тут сижу, пішов я на кажу, то я на ворогу. Мене там такий, я собаки на вороті. А потім щось за вовки. Так, ти брат не будеш. Я щось собі покажу. Щоб ти познайомив туди. О, все ж заткнувся. А Олега не знаєш такого? Який був штурмом біг. Знаю, високий. Знаю, знаю. Думаю, його можуть позвати в защиту, знаєш. А де він? Я його бачив. Я ще осінню його бачив. Захоче він грати? Думаю, його захоче. Він казав, що він хоче, але в нього там щось робота на стойці десь робить. Він так на другому поверсі хорошо грав. Відносив так головою плечем. І удар у нього такий сильний, знаєш. Він нормальний. Він трохи неповоротливий, знаєш, але защиту таких у нас не вистачає. Став би зараз з тобою защити там по центру, ну, нормально виносили. Ну нафіга, блін, ну я тут разом є, блін. Первая желтая. А что делать, блядь, не стоят пулят, блядь? Сдам. Какие тут желтые там? А? Лисниченко, пробей! Крава там на добивання, дивіться. Це Лисниченко, Володя.
в том году, помню, играл за Дю США номер один. Забил где-то с такое же самое расстояние, дальнюю девятку со штрафного. Ну, там. Что ты, блин, играешь? Ну что ты, блин? А возьми диагональ, вот туда, сюда. На 3 метра дальше не можете. Ну, например, у них играл в том году. Сегодня он такой маленький. Есть кто не поборолся, блядь? А, и Денис Лысин тоже не играл. Те, что пасынки, что видал. Ой, Бог, он там, блядь, той олень зашел. Твоя голова, блядь! Тупая, что я голова, блядь. Эй, ты молодежь. Защитника сыграешь? Ты один остался? Что, Злата настал? Розумієте, діти, ви замерзли. Ні-ні-ні-ні, ще ні, ще ні. Дети вообще со стадиона, да. Тут разница. Дети туда за ворота. Я покажу тебе. Я покажу тебе. Я. Надо ставить порядок. Хорошо. Я ведь что был, а ты сюда? А? Я ведь что шестой, да, был. Нет. На самому тижні в ніби в 9 часов тільки одна гра. Хто? Четвер. Блока. Я буду не знати. Ми ж четвер підемо грати за кого? Тільки йдемо, можна сюди. З того сразу. Ну, якраз десь 8.30 закончим. Давай, давай. Розминаємося, а не стоять. Один з голосом! Я, кстати, чую, що цей Катичинко на хвилі, що другий тайм стоїть на ворота, то він на адвокаті щось спробує. Тренувався, так? Да? Ти не бачиш? Ти ж годину тренувався. Чи ви розминали? Ні, це хто ти кажеш, що в другому таймі на ворота? Нас? Да. Ні, може просто якийсь розмір, бо там якийсь кіпочок може стрижка ставати. І от тепер мене просто вкинув. Ти пішов якийсь кіпочок хочеться із грузавиці. Да, не погано. Він там грузавик поряд. Не спіши! Всім, воно взагалі немає в мінусі, розумієш? Алло? Договорись на желаю шутку. Да. Да.
То я понял, что это ты. То ты меня скинешь, да? Ну не спеши, не спеши, все хорошо. Да хоть завтра. Хоть завтра с утра. Все, спасибо. Спасибо. Давайте, ребят, меняйте. Ты правого защитника, ты левого. Университет выиграл 2-1. Снимать заднюю приводную, блядь. Когда там номер телефона где-то. Кстати, ты вот убьёшь, что телефон новый есть. Того уже пару раз бачил. Скажи, что мог дать убирать? Ключи наши стоят. Не стягаются. Ты на тысячу не зачаровываешь? Ну, не стягаются. Без кровати не придется. Да, без кровати дуже багато не бачить. Такий, типу, англійський арбітер, коротше, дає грати по ногам виплів. Освої! А ти Марія? Марія. Кстати, да. Була десь в перших турах, я її бачив один раз. Скажись, снимав. Ти ще всі ігри судила? Да, вона того року ніби більше якось судила. Трик, ти поняв, з ким грали? На локомотиві і десь старування. Скільки покупово суди на дальньому плазі, так вийде із забору. Сьогодні прийшов, коротше, з ким став шататися. А, блоски, так. Після першого тайму приходив якийсь. Та з ним, можна водички кажуть? Так пиздує, так. Бродить там, блядь, квас, блядь. Чи за кваска, блядь. Назад, сюжай, Боря, сюжай! Давай, давай! Чуешь, что Боря есть, никто тренируется? Трошки фарту треба, да. Чуть на один голову. Шуя. Надеюсь, мы в нашем группе. Там! Вот так! Оборота. Сразу в Чорного моря сюда. Я тоже не. Коля Бевза, найди кого-то. Я до нього писав. Він не писався. Діло в тому, що я колись не мовчався, ми навіть дружили, потім ми поссорилися, тепер я не мовчаю. Ви ж разом не писаєш? Чи він собі окремо? Ні-ні-ні. Там, виходить, знаєш, кому відпише? Балабанову. Я не знаю, як там. З ракети. З ракети, блядь, там немає. Зможеш мені ссылку? Да, да. Бо я обычно з ним связь тримаю, там, насчет цього всього. А не з цим Колей. Не баню. Хорошо.
Леся! Ваня! Паника в селе. Але це все, як я зараз. Боже, чат, ми здійснюємо. Я тут зараз. Так, на добиванні. Ні, там ворота. Страж болить, серйозно. Я що казав? Він десь, короче... Даже в Ємщі вже буде тривочко. Ніжено. Чуєш? Даже в Ємщі вже тривочко. Треба щось з тим робити, Роман. Лівша не сама гірша команда, не треба. Не аутсайдер, я б не сказав, що вони навіть такі, хороші. Командочка середнячок, я б вже сказав. Ми вас прощуємо. Натягнемо, як сапог надо. У нас... Спорттовари, якщо вони не зберуться, то ми будемо боїтися. А якщо вони зберуться, то буде, звісно, горіти. Тяжело. Ми виграємо, якщо вони не прийдуть. А я не знаю. А я не знаю. Давай, давай! А винос, де щось нюхаєш. Давай меча завтра прийдемо. Всерединок, Максим! Чесно кажучи, лучше б нам зараз попадалися більш сильні суперники, типа спортлідери. Знаєш чого? Бо ми їм все одно програємо. А так хоч піднатискаємося, а потім уже зі слабими. А потім будемо виносити всі. Да, потім зі слабими нам уже раз було б. А так ми зараз... Нас всі мають грати, Вован, багато що залежить від поля, правда? Дуже. Хочете якусь парень все-таки зіграти? Ну? Да. Там можна якось просто... Ми от четвертий тур пропускаємо. Четвертий тур. От ми в п'ятницю граємо, четвертий ми в следующий пропускаємо.
Просто треба буде подивитися, коли там вас гра, і якось так, щоб якийсь цей проміжок времени пройшов, щоб да, настичний грати. Давайте. Але поле треба. На якому можна зіграти? Не знаю. Тут ми от постійно, я собі дивлюся, коли немає типа другого, ну, типа. Скільки тут орендують? Тут час, половина поля стоїть 200 гривень. Тут, якщо нам взяти все поле на час, то буде 400 гривень. Но якщо прийти чуть раніше, то не чуть раніше закінчиться. І чуть пізніше попросити, щоб виключили світло, часа півтора може спокійно відбігати. Навіть там по 35 минут, нам цього з головою хватить. Ну так би було саме краще, розумієш? Ну, да. От. Але тут просто виходить, от я дивлюся, коли немає на 9 часов тут ігри, я зразу дзвоню до цього. Я спитаю, чи можна все поле взяти, знаєш. Бо тут, от бачиш, цього разу Феміда. Прошлий раз ми були там Фенікс був. Десь якби постійно є якась команда. Ну але спишемося ще. Так, давай. Може даже.